Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції. Паралельно з тим, що росіяни руйнують українські міста, вони і руйнують, в принципі, і свою техніку також, тому що все своє боєздатне і все своє сучасне, яке в них було на початок повномасштабного вторгнення, вони уже практично втратили. І тепер все, що їм залишається, це розконсервація, в тому числі і танків Т-54 старих, ще з часів Другої світової війни. Але тим не менш воно є, і це стосується не тільки важкої бронетехніки, але і іншої техніки, в тому числі. І от наші бійці ДШВ показали розпаковку російського КАМАЗа, який називається «Тайфун». Тому пропоную подивитися. Отже, 80-та бригада передала нам в ремонт КАМАЗ «Тайфун». Трофейна машина для десанту. Ось так все всередині виглядає. Так ці свині жили. Жатецьким гусьом балувалися. А тепер ми це все відновимо, відремонтуємо і повернемо законним власникам для того, щоб несли. Маленький рум-тур всередині кабіни. Скло витримало. Та взагалі броня надзвичайно хороша насправді, але по всіх комплектуючих насправді це не стільки російська машина, як абсолютно імпортна. Але дуже цінний здобуток, і ми його повністю відновимо, буде як новенький, буде безпечно доставляти хлопців. Ну от можна сказати, що імпортна була. Але більше не буде, тому що саме через обмеження від наших союзників і партнерів, від загалом міжнародної спільноти, я нагадаю, що антипутінська чи антиросійська коаліція зараз налічує 54 держави, і кожен із них вносить свій вклад там певними санкціями та обмеженнями, в тому числі і на закупівлю різного обладнання, яке в тому числі використовувалося в російському озброєнні та техніці. З кожним разом їм все тяжче вдається доукомплектовувати свою техніку якимись новими системами, новими технологіями, і через це їм кожного разу доводиться пересуватися все на рівень нижче, нижче і нижче. Але тим не менш, це не означає, що можна розслабитися, тому що оцього старого у них є в достатній кількості, його є дуже багато, і так чи інакше його теж доведеться знищити. Для того, щоб його знищити, потрібно донатити на наші Збройні Сили України, нашим захисникам і захисницям, нашим силам оборони, для того, щоб вони мали усе необхідне для знищення ворога. І зараз от 24-й канал збирає на авто і монокуляр для 28-ї бригади, які перебувають під Бахмутом. Це, до речі, техніка дуже потрібна, яка може врятувати нашим захисникам і захисницям життя врешті-решт. Сума, до речі, немаленька, це 380 тисяч гривень, але з вашою допомогою уже вдалося зібрати 84% від цієї суми, тому фактично залишається ще от стілечки. Ви можете долучитися до підтримки, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані, або зайти на сайт fund.24tv.ua і подивитися і задонатити там, бо там також є і понад 50 зборів уже зі звітами, більша частина із них, це те, що я маю на увазі, доїхало вже до наших захисників і захисниць. Ну і подивитися врешті-решт, на що ми з вами збирали, що закрили, кому зібрали і що саме для них купили. Тому наперед вам дуже за це дякуємо, за вашу допомогу. Ми ж до цієї години будемо говорити про те, от ми піклуємося про Збройні Сили України усім, чим тільки можемо, і хто як може. Хтось донатить фінансово, хтось долучається до війська, хтось волонтерить, привозить, довозить. Загалом система налагоджена дуже добре і працює як один велетенський механізм. Сьогодні кожен українець – це фактично волонтер. От у росіян такого немає. Тому що, як повідомляє наш генеральний штаб, росіяни відмовилися пропустити вантажівки з пораненими загарбниками, своїми ж людьми, які намагалися в'їхати на територію Росії з окупованої Луганщини. І через відсутність медичної допомоги частина військовослужбовців померла.
частина окупантів, тих, яких не пропустили. Якщо дослівно, то от у Генштабі кажуть, що 17 квітня противник намагався здійснити медичну евакуацію із тимчасово окупованої Луганської області в бік населеного пункту Уразово Білгородської області. Для перевезення поранених окупантів було задіяно 14 вантажних автомобілів. І при спробі перетину державного кордону України російська сторона не пропустила військову колону і розвернула її назад. Відомо, що під час зазначеного переміщення частина військовослужбовців противника не вижила через відсутність належної медичної допомоги. Загалом, також у Генштабі нашому уточнили, що після невдалої спроби потрапити на територію Росії понад 50 важкопоранених окупантів доставили до шпиталю, який розгорнутий на базі Троїцького центральної районної лікарні в Луганській області. Але через поганий медичний стан, скажімо так, закладів, які мали би лікувати російських окупантів, через неналежне командування і загалом таку собі дизмораль у лавах окупантів, дуже багато із них мають важкі санітарні втрати. Про це і британська розвідка говорила, про це зазначав Пентагон. Детально, на жаль, вони сказати не можуть, тому що ця інформація доволі закрита, ніхто не знає, як там і в якій кількості там зараз гинуть російські окупанти від того, що їх лікують неналежним чином або не лікують взагалі, але зазвичай от санітарні втрати, якщо брати так по книжках, 1 до 3. Тому теоретично, як кажуть британці, у росіян ці втрати можуть бути навіть більшими. А я нагадаю, що у зведеннях Генштабу, коли ми от зачитуємо втрати російських окупантів, то там вказані тільки вбиті. Тобто там нарахуються дезертири, полонені, санітарні втрати, поранені, ну і так далі.